Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко 29 березня відвідав Національний університет Острозька академія, на базі якого відбулося засідання госпітальної ради Рівненського госпітального округу. Перед початком засідання гості відвідали екскурсію університетом. Захворювання і стане знаменем медичного округу. Власне, кожен класний заклад буде створений в межах. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко виступив із доповіддю фінансування галузі охорони здоров'я області у 2023 році. Ми сьогодні в Острозькій академії неспроста, і сьогодні нам також показували різні речі, історичні речі, і показували, що деякі питання, які не можна вирішити ніякими іншими, ні інфраструктурними речами, ні цифровізацією, ні діджиталізацією, окрім як застосувати якісь принципи моралі. У заході взяли участь представники уряду України, Національної служби здоров'я України, очільники Рівненської області, члени госпітальної ради, директори закладів охорони здоров'я області, журналісти, науковці та інші фахівці охорони здоров'я Рівненщини. Острозька академія – це про нашу історію, це про нашу ідентичність, це про нашу ДНК. І цей заклад символічний. Чітко те, що я сказав у виступі сьогодні на засіданні госпітальної ради, до цих наших трьох показників – доступність, якість і безоплатність – повинна ще доєднатися мораль. А де, як не в Острозькій академії, найкраще про це можуть розказати. З вітальним словом до учасників звернувся ректор Острозької академії Ігор Пасічник. Я хотів сказати вам, що це не випадково, це закономірно, що ви всі на Острозькій академії. Скоро, я думаю, буде написана нова історія медицини України. І ці нові історії медицини України суттєве місце займе Острозька академія. Я назвав тільки декілька речей, які говорять про те, що ось такі зустрічі, побачення лікарів, то повинні проходити вже традиційно в стінах Острозької академії. Крім цього, Віктор Ляшко разом із ректором Національного університету Острозька академія Ігорем Пасічником та головою Рівненської обласної військової адміністрації Віталієм Ковалем відкрили міжнародну науково-практичну конференцію «Громадське здоров'я, проблеми та перспективи розвитку».